Бажаю здоров'я! З вами 333-й бронетранспортер. В нашому першому ранковому відео до нас завітає найкращий фітнес-тренер. Рота! Перше ранкове відео заряджай. Вогонь! Фітнес-тренер там він може і гарний, але економіст він так собі. Взагалі гарна мотивація, але що він буде робити, коли вона натренується та стане сильніша за нього? Нашому другому ранковому відео ми побачимо найбезглуздішу річ, яку коли-небудь бачили у світі. Рота! Друге ранкове відео заряджай. Вогонь! Також безглуздо якось відкрити холодильника, побачити, що там нічого немає, закрити та знову відкривати в надії, що там щось з'явиться. А кажуть, що не існує вічного двигуна. Наше третє ранкове відео – це дуже гарний лайфхак для автовласників, як заощадити. Рота, третє ранкове відео заряджай. Вогонь! Hi, see? По-перше, не треба купувати пальне. По-друге, не потрібно купувати нову гуму. Хоча треба порахувати, скільки ж зараз ОВС коштує. Але все ж таки дечого не вистачає. Рота, струнко! Це був завершальний відеоролік на сьогоднішній ранок. З вами в 333 раз були кумедні відеоролики з інтернету та я, Руслан Бронетранспортеров. Вільно, розійдись!